Телеканал КРТ представляє. Вітаю, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. І сьогодні у нас в гостях Станіслав Таршин, член наглядової Української ради бізнесу. Вітаю вас. Доброго вам дня, здоров'я. Всім глядачам також бажаю здоров'я і гарного настрою. Перше таке питання. Ми дуже багато чули щодо негативних наслідків підписання економічної частини Євроасоціації. І дуже представників багато і від влади говорили про те, що її треба переглядати. І дуже багато бізнесменів наших виступали в те, що фактично Україна відкрила кордони для закордонних товарів, а для наших представників бізнесу фактично дуже багато є певних перешкод для того, щоб наші українські товари продавалися у Євросоюзі. І таким чином ми опинилися в неконкурентних умовах. Якщо ми подивимося, що казав Азаров у 14-15 роках, він теж наголошував, щоб нам конкурувати з Європою, потрібно хоча б 80-100-150 мільярдів доларів для того, щоб спочатку вкласти в українську економіку, підняти стандарти до рівня Євросоюзу, а вже потім відкривати ринки і конкурувати з Європою. У нас ситуація склалася інша, ми не брали ніяких грошей, не вкладали в розвиток економіки, і фактично сталося те, що в нас ще з військовими діями на сході України, складною ситуацією, іншими, ще поглибилась криза, і таким чином впала економіка дуже сильно. От як ви можете прокоментувати, чи доцільно було приймати оце рішення про Євроасоціацію, як воно вплинуло на українську економіку з вашої точки зору, і що далі робити? На мою думку, питання дуже таке актуальне було на той час, коли його приймали. Це було не сьогодні, і не вчора, і не цією властю. І на сьогодні стало ще більше актуальніше, оскільки ми бачимо падіння нашої економіки, знебожіння нашого народу, який сміливо і трепетно виїжджає з нашої країни, шукаючи кращої долі в житті. Безумовно, це наслідки всієї того протоколу, який ми підписали, я не пам'ятаю, в тому році, може, ви мені нагадаєте. Ніщо не помиляюсь, у 14-му році. Той протокол, він якоби тоді був такий, ну, цікавий для того, що ми вступаємо в цю асоціацію, у нас будуть гораздо кращі умови торговлі, експорту, імпорту і тому подібне. Але як більш глибше, детальніше подивитися в той протокол, вивчити всі наміри, які там були прописані, там зовсім не так. Там вже були зарані поставлені нам обмеження, що ми не зможемо так швидко піднімати свою економіку, да? Розвивати свої виробничі бізнес-напрямки, бізнес-процеси для того, щоб конкурувати на ринку Європи із європейськими товарами. Да? Там зарані вже було це видно. Але, очевидно, не додивилися, не дочиталися. Можливо, тоді були такі умови, да, що треба було його підписати. Тому сьогодні ми маємо те, що ми маємо. Що ми аграрна країна. Ми не боремося про те, що ми повинні піднімати валовий продукт. Да? А з рахунок чого піднімається? Да? Це, тобто, створення робочих місць. Що таке створення робочих місць? Це розбудова держави. Да? Це повинні ми створювати кого? Будувати виробничі підприємства. Переробляти всю продукцію, яку має наша країна, вирощує рослинну, м'ясну, молочну, деревинну, да? А не просто відвантажити все в сировому вигляді, як кажуть, серцем ми і являємося на сьогодні сировинним придатком Європи. Що і врешті-решт, і хотілося, очевидно, доказати Європейському Союзу, ограничуючи нас, обмежуючи в тому протоколі, коли ми підписували, що там були більш такі жорсткі умови, не даючи нам просто вийти легко на ринок із своєю продукцією. Чи молопродукцією, чи м'ясопродукцією, чи будь-яку продукцію, яку ми могли на той час іще мали виробляти, чи могли б збудувати за цей весь період нові виробничі потужності, виробляти цю продукцію і експортувати. Там були такі дуже обмеження зажаті, ми в такому кільці стали. Ну, зважаючи на те, що на це, мабуть, і по цей час мало хто звертає
серйозну увагу із державного, так сказати, нашого керівництва, державних мужів, як ми звикли називати, да, управлінців наших державі, в тому, що нам треба боротися чисто не на папері, не на висловах, не на виступах, що ми створимо там то-то, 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 ми будемо конкурентоспроможні, і ми швидко вступимо в Європу. Як на мою думку, то нам треба не вступати в Європу, нам треба будувати Європу в себе. Всього-навсього, більш нічого не треба. Треба створювати робочі місця, повторююся, треба будувати заводи, а можливо, переробні, а можливо робити машинобудівні, не закривати свої шахти, не руйнувати свої кар'єри, не вивантажувати ліс, деревину, а взагалі отримувати вже відпрацьовані, як кажуть, стружки, опилки і купуючи за дуже високі, по високих цінах і тому подібне. А вам відомо, що в односторонньому порядку не можна розірвати оцей договір про євроасоціацію? І таким чином, фактично, якщо європейці не погодяться, зробити собі гірше, щоб українські бізнесмени мали більше прав. Цей договір фактично не можна ліквідувати. Його ліквідувати не можна і не можна так робити, тому що ми підписалися під ним, да? Але треба знаходити варіанти, створювати умови перемовин із Євросоюзом, з тими представниками тих країн, які підписані в місті з нами, да? Для того, щоб ти покращувати своє життя, свою економіку. Все ж таки, в будь-якому протоколі, в будь-якому папері, в будь-якому договорі є моменти, за які можна вернутися, обговорити і виставляти свої умови захисту. Ми ж не можемо, так сказати, скачуватися все глибше і глибше, глибше, нічого не виробляти, сировиною торгувати, людей випустили в світ на заробітки, і що ми осталися? А яким чином, ні з чим на сьогодні. А яким чином створювати саме ці умови, щоб з нами змогли сісти за стіл перемовин європейські представники, і де в нас той важіль, який буде аргументом, щоб все ж таки переписали умови цього договору у сторону більш все ж таки українських підприємців, а не європейських? Ну, важіль у нас який є? Політичний, да? Може бути, економічний може бути. Ми ж, як ви знаєте, я тільки що говорив, що майже на 100% ми відвантажуємо сирець за кордон. Так, я вибачаюсь. Але ж ми можемо умови ці трошки змінити. Да? Але от якщо я не помиляюсь, Порошенко використовував важіль, що ми захищаємо Європу від Росії. І ви повинні фінансувати нас, давати вигідні умови. Ущерб собі. Щоб ми московську навалу тут стримували. Але щось європейські підприємці якось коректно відреагували, і вони як знищували українських підприємців, так і знищують. І тут питання, які ще аргументи? Ну, от Порошенко намагався цей аргумент просунути, але не зміг. Хоча, мабуть, для Рошен він зміг, а для усіх інших не зміг. А от якщо інші ми будемо брати, от які це реально можуть бути аргументи? Ви ж розумієте, на сьогодні є таке слово «конкуренція». Вона була все життя, відколи людство, да? Існує на цій землі, в цій цивілізації. Так вона і буде до останнього дня. От ніхто не хоче мати багатшого сусіда, ніхто не хоче мати там крутішого поряд товариша. Да? Всі хочуть бути старшим, сильнішим, мудрішим. Чому? І тому подібне. Ну, принаймні, от чого-то сталося таке в мене зараз враження, чому ми так поступаємося з усіма, якби комусь вроді би допомогти, когось захистити, але собі робимо гірше. Да? Як ви тільки що казали, що давайте там будемо захищати Європу від російських товарів. Це не я, це Порошенко. Ну, мається, вибачте, да, ваші вислів, да, його промови чи його тексту. Але це все якби навпаки. Ми самі собі робимо гірше. В першу чергу треба захищати свої інтереси, свій бізнес, своїх людей, свій народ. Не словами, а діями. І це можна легко, елементарно зробити. Просто треба розбудовувати економіку, розбудовувати нашу країну. Але ж ми говоримо вже останніх, не знаю скільки, років 10 практично нічого не робиться на рівні держави у плані розвитку економіки, да? Ми ж говоримо, що ми стоїмо там дороги, ми вкладаємо величезні гроші, але ми бачимо, по яких ми дорогах їздимо, в якому місті ми живемо, да? Охайне воно чи не охайне. І що в ньому є добре для того, щоб настрій людини був, коли він їде по вулиці, чи йде по тротуару, чи просто не зовсім
приємно йти там, де ти йдеш, перечіпаєшся через ями, спотикаєшся через неприбрані урни і так далі, і тому подібне. От з цього маленького треба починати. А в цілому нічого складного тут немає. Тут повинна бути державна програма розвитку нашої країни. Да? Тобто нам треба давати помірні європейського рівня кредити підприємцям, бізнесменам, які на сьогодні мають силу, уміння, знання, да? І енергію це все створити. Створити, збудувати один, другий, чи третій, чи п'ятий бізнес. Хто-то, знається, будує школи, навчає дітей, хто-то відриває там частні лікарні, хтось будує завод по переробці крупи, да? Хтось зерна, хтось олії і тому подібне. Тобто все ж ми можемо робити. Кажуть, не святі горшки ліплять, да? Чому ми там не можемо отримати швейні фабрики, швейні цехи, да? А купуємо там... Імпортуємо, вірніше, да? Ми можемо, продукцію. Але от у європейських підприємців є дешеві кредити, а в наших немає. Так от, я ж до чого? З цього ж треба і починати, що повинна бути програма державного рівня розвитку, да? Така прагматична. За скільки років ми хочемо створити, скільки робочих місць. Не просто заявити, так як один прем'єр заявляв, потім другий заявляв, 500, там півмільйона чи скільки. Неважливо. Це поки що наміри, але які на сьогодні нічим не підтверджуються. Треба просто виділити ділянку, да, людині, яка може збудувати завод по переробці металу, да, по переробці вторсир'я, збудувати мельницю, да, яка вирощує. У нас же дуже багато аграрій, які виробляють величезну кількість сировини. Ми там вирощуємо десь 80-90 мільйонів тонн зернової продукції в цілому. І ми її практично всю експортуємо. Переробляємо там якийсь мізер. А це каже про що? Це те, що сировина в'їжджає в інші країни. Там переробні заводи, фабрики, цехи, там робочі місця, там внутрішній валовий продукт. Там що? Розквітає економіка. Да? Живуть кращі люди. А ми тільки що зробили? Виросли, віддали, виросли, віддали. І на зворотньому шляху ми імпортуємо ту саму продукцію, яку могли би в себе виробляти, да? Платити тут податки, створювати робочі місця, створювалися б сім'ї, родилися діти, збільшувалася б наша чисельність нашого народу, яка була колись 53, там, на початку чи на завершенні розпаду Радянського Союзу. Ну, в 91-му. Так, в 91-му. Сьогодні кажуть, там, хто 35, хто до 30, ну, по-різному інформація існує. Це каже про що? Про те, що от ми за цей період нічого не зробили. Ми тільки розмовляли і... Ні, ми знищували тому... свою економіку, чому? Що? Знищували свою економіку. Да, ну, ми ж говоримо про те, що зробити для того, щоб було краще жити. А по суті, да, ми знищили економіку. І чому принаймні до нас ставляться ну, Європа, да, так ми будемо говоримо цілим. Так, а не інакше. Ну, вони ж розуміють, що сильний про конкуренцію. Сильний конкурент поряд, ну, не хочеться нікому цього бачити. Да? Бо кожен же хоче виглядати краще, сильнішим, моднішим, кріпшим, багатшим. Коли хтось поряд сильний, це вже виникає конкуренція. Зрозуміло, що така багата природна країна, як Україна, да? Своїми чорноземами, своїм працьовитим народом, да? Умінням, знанням, винахідливістю. Безумовно, я так, на мою думку, думаю, що так, щоб було все спочатку нормально, все працювало, і здоровим глуздом ми підходили до розбудови держави, ну, років за 10, наверное, ми багато кого б затьмарили і показали, що ми кращі. Але при цьому всьому, на превеликий жаль, це чомусь не склалося. Ну, чому, якби, я не хочу багато разів повторювати, тому що немає державного... А от я зрозумів. Державної програми розвитку нашої країни. А от, от як ви вважаєте, як... Ну, це моя особиста думка. Зрозуміло, як впливає вартість електроенергії на розвиток підприємств, бізнесу та економіки, з вашої точки зору? З моєї точки зору, вона впливає сьогодні негативно. Одним словом можна сказати. Чим буде дорожче електроенергія, газ і всі енергоресурси, які забезпечують будь-яке виробництво, чи виготовити макаронів, чи пекарня, яка нам готує хліб, да? Чи швейні майстерні, скрізь використовується або газ, або електроенергія. Безумовно, чим вони будуть здорожчуватися, тим буде собівартість цієї одиниці продукції буде більша. Безумовно, що вона дорожче поступає і тому рядовому споживачу, мені чи вам, ми ж йдемо в магазин, купуємо, да, одну чи другий там вид продукту, відповідно, ми повинні мати кошти для того, щоб його придбати. А щоб його
мати кошти, треба нам десь їх взяти, тобто заробити. Тобто опять, що робоче місце, опять, що збільшення заробітної плати, а від чого вона візьметься, да? Чим наповнюється бюджет? Опять же, чим? Платниками податків. Да? А платники податків – це хто? Це бізнес, який тут працює, який щось створив, розвиває. Є той, що виробляє бізнес, є той, там, що комерційний, торговий. Ну, різні напрямки, да? різні бізнеса, вони повинні бути у будь-якому суспільстві. Але ж вони, тільки вони наповнюють бюджет. І тобто, чим менше їх буде менше, менше ставати, чим їх менше ставати, тим менше йде наповнення бюджету. Да? А скільки в нас бюджетної сфери якоїсь невиробничої, обслуговуючи нас, дуже великий відсоток. Їм треба ж з якогось сейфу платити кошти, а їх треба ж туди десь покласти. Відкуди взяти? А кого ти візьмеш? Ну, запозичимо в МВФ, да? В кого ми там ще попросимо. Але це йде не на створення, а на приїдання, як кажуть, народі. Всього-навсього. От такий і результат. Що? Все здорожчання будь-яких енергоносіїв, воно дуже негативно впливає і як на бізнес, і як на рядового, так сказати, споживача, які опалюють квартири. І... Зрозуміло. А ви оцінювали, які програми є по здешевленню електроенергії за кордоном, і чи є такі програми у нас? Ну, так би однозначно сказати мені складно. Да, я не вивчав цей напрямок, але в цілому можу сказати те, що виробництвом, в яких зацікавлена держава, да, ту продукцію, яку він обрає, чи танки там будують, чи хліб печуть, чи корови розчують. Да? Uh-huh. Якщо в цьому зацікавлена держава, вона обов'язково є приклади, де вони пільгові дають. Пільгові ціни на електроенергію, на газ, тобто на всі енергоносії. Не кажучи, що там пільгові для нас, так би мовити, порівняно з нашими відсотками, що в нас там від 8 до 10 відсотків вартість грошей, коли ти береш запозичення в банки, ну, за кордоном 3-4, є і 2-2,5. Безумовно, є там якби забота про бізнес, про створення умов таких, щоб розвивалися бізнеса, наповнювали бюджети. Безумовно, що створюється? Створюється гарне, добре життя в тій країні, там, де дбають про свій народ, дбають про майбутнє. Я вважаю, що це головна задача нас, тих, хто лишився в цій країні жити з надіями в тому, що можна розвивати, можна будувати, і можна боротися за місце на світовому ринку своєї продукції, бо ми здатні, вміємо це робити. Але ж підтримка держави повинна бути. Пільгові кредити. Ну, принаймні, давайте про підтримку держави поговоримо. Якщо ми бачимо якийсь закордонний завод чи підприємство, чи великий бізнес, ми розуміємо, що якщо, не дай Боже, силовики, наші там, в нас їх зараз безліч, там НАБУ, САП, ДБР, там поліція, СБУ, якісь ще там податкові там органи. Якщо вони йдуть до цього підприємства, тоді зразу посольство тієї країни, там, де юрисдикція вступає в захист, безумовно. Зразу включається в захист цього процесу, і наші силовики тричі думають, перш ніж йти до таких організацій. І ми бачимо, що, якщо, наприклад, завод Кока-Кола, я от не чув, що в них хоч колись був би обшук. Якісь проблеми такі. Щоб якісь були проблеми. Але ми бачимо, що там теж є різні схеми по ухилянню від сплати податків. Але от чомусь не реагує. І чомусь зразу є тиск від різних посольств. Якщо ми беремо український бізнес, чомусь... Українські силовики дуже часто і навіть з політичних мотивів йдуть і роблять проблеми для наших українських бізнесменів. Яким чином захиститися нашим українським бізнесменам від свавілля саме наших правоохоронних органів? Тому що в них-то немає телефону посольства, яке за них повинно вступитися, а в закордонних є. Я зрозумів ваше питання, дякую, але в дійсності таке дуже болюче. Ми бачимо от із засобів масової інформації, скільки таких проблем створюють, да, наші силові структури, коли там, не розібравшись до кінця, закривають підприємством там обшуки і тому подібне. Що можна сказати з цього приводу?
як захиститися. Тим, що, як приклад, я можу сказати, от створена така асоціація в нас в Україні «Бізнес 100». На сьогодні там знаходиться 80 бізнесменів і своїм бізнесом. Така велика спілка. Угу. Потім друга спілка така УРБ, це Українська рада бізнесу. Тож там близько 88 асоціацій входять в цю велику структуру, велику асоціацію. Да? Угу. От на сьогодні я вважаю, що це єдиний механізм взаємопідтримки, взаємовиручки і взаємозахисту. А да? Яким чином? От таких всіх моментів, про які ви тільки що говорили. Ну, наприклад, якщо проблеми якогось нашого українського бізнесу, вони що повинні звертатися до спілок, асоціацій і таким чином реагувати? Я вам сказав трошки із своєї точки зору. От, знаючи, ну, яким середовищем ми знаходимося і тому подібне, да? От на основі цього було якби створено вже майже три роки, да? Такі спілки, як бізнес, то, в яку я теж рік назад як вступив, і задоволений в тому, що спілкуюся з своїми колегами, партнерами, різний напрямок в кожного по бізнесу зовсім, але є одне споріднене в нас, що всі ми вклалися врем'ям, здоров'ям, грошима в створення бізнесу тут, на Україні, на нашій території. І, відповідно, кожен турбується, працює і намагається захистити, щоб його там якось, ну, слово не хочу переживати, там відібрали. Да, відібрав. Рейдерство – це досить рейдерство і тому подібне. Серйозна проблема. Дуже багато таких випадків в аграрному секторі, в інших секторах. О, і от при наймі є позитивні результати при захисті. Коли є якісь такі проблеми виникають, то от вся спілка наша піднімається, да, і виступається за захист. То виїжджає журналістська група, о, це все піднімається у засоби масової інформації, і, ви знаєте, реакція дуже така миттєва. І це все призупиняється, потім спокійно розбирається, хто правий, хто винуватий. Ну і на тому всьому, як більше, можна сказати, відсотків на 80, не винен той, на кого нападають, да? Ну це така в нас склалася практика чомусь. О, і все на цьому закінчиться. Ну, от принаймні я бачу на сьогодні отакий засіб захисту. Зрозуміло. А інше таке теж дуже болюче питання – це чорні зарплати. І ми розуміємо, що абсолютна більшість, на жаль, наших бізнесменів, вони виплачують зарплату не офіційно, а іншим чином. І от яким чином от спілка бізнесменів це питання вирішує? Яке бачення вирішення цього питання? Чи є якісь кроки у цьому напрямку? Тому що ми бачимо, що якщо не виводити зарплату з тіні, то соціальні наслідки цього, вони теж дуже небезпечні. Негативні. Так. На цю тему ми давно вже працюємо, і є деякі зрушення. Ми подавали законопроекти до Верховної Ради, через депутатів, через міністерства, з якими в нас є контакт, співпрацюємо для того, щоб зменшити податкове навантаження на заробітну плату. Як на сьогодні сумарно складається, виходить 41,5%. Ну, це якби, ну, не вкладається у груз здорової людини таке навантаження. І чим воно буде більше, да, тим буде більше людей входити в тінь. Тому що це, ну, практично не під силу при сьогоднішній ситуації в нашій країні, економічні, складні, політичні, як би там не було, да? Ну, якось ми всі хочемо вижити, хочемо одне допомогти, утримати, при тому всьому, що дуже, так сказати, високі відсотки вартості грошей запозичених, да? О, це все ж якби накладає на що? На вартість одиниці твоєї продукції, відповідно, і чим ти чесніше ведеш бізнес, показуєш повністю 100% оплату офіційно, тим ти більше виплачуєш кого? Податків. І опять же, ті податки, які, дай би Бог, щоб вони йшли у розвиток нашої економіки, да, вони якось десь, ну, непонятно, де вони діваються і тому подібне. Ну, от, тут дуже, ж дуже цікаве питання, саме куди діваються податки. Якщо б розуміли люди і бізнесмени, що вони ці податки заплатили і вони пішли на користь державі, це одна історія. А якщо ми дивимося там мільйонні зарплати в якихось закордонних
спостерігачів наглядових рад чи кураторів державних підприємств – це інше зовсім питання. Наприклад, я, от, коли от мене ще в в'язниці був у 16-17 році, за часів Порошенка, я сидів і думав, і у мене ж бізнес був, і я думав, от навіщо я сплачував всі податки, якщо фактично мої податки пішли для зарплатні прокурорів, там, СБУшників, які проти мене фабрикували справу. Тобто сенс мені було сплачувати їх роботу. Цього я от не зрозумів тоді, і я впевнений, що у більшості громадян України приблизно така сама логіка. Якщо держава корупційна, якщо держава фактично грабує власне населення, чому населення має ще й сплачувати за такий пограбунок? А ми ж всі розуміємо, що тарифи на газ, наприклад, ми ж розуміємо, що ну, коли цей газ по реверсу, начебто з Європи. Ну, ми ж розуміємо, що це російський газ. Він просто втричі дорожчий, а ця дельта, вона осідає на кишенях наших олігархів, там, підприємців, можновладців. Ми ж це все очевидно розуміємо. І оці реформи так звані, ці всі постійні скорочення соціальних видатків. Ми розуміємо, що ну, важко це назвати державницькою політикою, державницькою позицією в державі. Ми бачимо, що зовсім інше йде. От як, з вашої точки зору, нам, як громадянам, контролювати хоча б куди саме йдуть ці податки? Тому що я впевнений, що кожного бізнесмену це турбує. Якщо бізнесмен зрозумів би, куди конкретно йдуть його податки, ну, мабуть, інша була б ситуація, і, мабуть, більше платили б цих податків. Цілком я з останнім вашим висловом згоден на 100%. Я так само міркую, як і ви тільки що сказали, що коли людина розуміла б, да, куди вона платить, безумовно, не було б ніяких там скрить, да, одних чи других там варіантів, щоб менше заплатити і тому подібне. Хоча і так, я б вам сказав, от, я велику кількість бізнесменів знаю, це і спілки, з якою ми всі співпрацюємо, то всі намагаються доброзичливо ставитися, да, до сплати податків. Всі прекрасно розуміють, я іменно тих бізнесменів, які, я кажу, глибоко закопалися на території України, да, які збудували фабрики, заводи і тому подібне. Він ніде сюди не дінеться, він не візьме свій чемодан чи дипломат і приїхавши в іншу країну чи на якийсь острів і буде там займатися далі бізнесом. Ясна річ, що ця людина не буде нехтувати законодавчою базою, да? Вона не буде нехтувати ухилятися від сплати податків, тому що в неї ризик гаразд більший, порушить цю всю фінансову дисципліну і буде наказаним законно. Це до того, що всі до цього ставляться, ну, якби, доброчесно, можна сказати, да? Але при цьому всьому, якщо вернутися до глибини питання, те, що ви тільки що поставили, дійсно так і є, що ми не розуміємо, де ці податки діваються, скільки ми їх не сплачували, ми, ну, не можемо, принаймні, не ви, не я, обрахувати, скільки там йде в цілому. Ми тільки чуємо такий офіційний звіт, що там величезна діра у пенсійному фонді, величезна діра, як там сьогодні я чув, що під 400 мільярдів у бюджеті не вистачає грошей от по текущому сезону і тому подібне. Щоб цього всього запобігти, то, ну, як би відповісти так більш здержано, без емоцій? Треба змінити взагалі ставлення кожної людини, яка знаходиться при владі, ставлення до себе, ставлення до оточення і ставлення до тієї роботи, до тієї місії, яку людина виконує, чого вона прийшла і що вона повинна зробити. Якщо ще глибше повернутися, да, є же ж Конституція, є законодавча база. От хоча б примерно коло неї на 70% іти, не відхилятися від, на 80% від законодавчої бази, повірте, не було б такого негативу, про який ми сьогодні з вами говоримо. Про позитиву, ну, мало ми говорили, да? Бо вроді би хочеться, але цей тягар негативу нас постійно стягує не тільки в цій програмі, а й буквально по всіх каналах. Все, що сьогодні чуємо і бачимо, крім негативу, ну, ви знаєте, нічого немає.
Хтось напився, збився, украв, зірвали, підложили, вивезли, украли, знасилували, закопали, не знайшли. О! Оце сьогодні такий життєвий процес в нашому суспільстві. Аби трішечки краще до цього ставитися, так, ну, подивитися іще й другу сторону. Бачимо, все погане, все складне. Ну, ні, давайте подивимося з другого боку. Що треба зробити? Що треба зробити, того, щоб ми краще виглядали? Якщо ми хочемо бути чистіші, ну, давайте підемо, умиємося, да? Поперемо свій одяг, будемо вже чистіше виглядати. Якщо ми хочемо новий одяг надіти, нові черевики, виглядіть гарно, йти десь по гарній дорозі, то не на тебе попрацювати, да? Не вкрасти той одяг, а піти, заробити десь, передягнутися і, будь ласка, виглядати по-іншому. Те саме на прикладі однієї людини. Від нічого нема, це просто масштаби великі. Те саме і у державі треба почати із самого початку. А що ми хочемо зробити? Як ми хочемо виглядіти? Чи ми хочемо бути неуками, чи ми хочемо бути вченими? Чи ми хочемо бути наймитами, чи ми хочемо бути передовими? Власниками. От треба визначитися. А сьогодні, як ви бачите, визначення немає, на превеликий жаль. От таке шарахкання вправо, вліво, право, вліво, а сьогодні де не право, не ліво, а сьогодні десь отак. Хоч дорога в нікуди. Якщо робити якісь позитивні речі і в програмі їх озвучувати, наприклад, ідея щодо контролю податків, куди саме їх витрачаються. Куди саме вони витрачаються? Чому, наприклад, вашим колегам не напрацювати законопроект з цього приводу? Тому що ми знаємо, що на законопроект це дуже така тяжка праця, тому що потрібно ще не і проробити, дня, і ще проробити і місяця, зміни да. до інших законопроєктів, підзаконних актів там, і таке інше. Тобто, ну це дуже об'ємна праця насамперед. Щоб хоча б у бізнесменів було розуміння, куди витрачаються їх податки. Якщо б такий законопроект був, теоретично він, я думаю, що зміг би покращити якось ситуацію. Хоча б бізнесмени розуміли, куди вони витрачають ці податки. Навіщо, так. Да, навіщо? Може, краще було б що сказати. От за твоїм бізнесом ось ця школа, за твоїм ось дитячий садочок, за твоїм лікарня, за тобою, так, да, 20 кілометрів шляху звісно. Такого, так? Да? От, будь ласка, бери собі на баланс, умовно. Ні. Не на баланс, але на забезпечення. Але розуміти, да. що от на цю громаду саме прийде от така сума ваших податків, да, і да, ви, да. будь ласка, проконтролюйте, ще поїздите по тій дорозі потім, ну це була б якась альтернатива. Тому що зараз відбувається, коли люди платять і не зрозуміють, не зрозуміло, для кого, де ці кошти діваються, і коли ці всі дірки залатаються в пенсійному фонді, і в бюджеті. Ну, дуже, дуже складно це питання одним висловом, так би сказати, дати на нього відповідь. Як ви вже сам тільки що сказали, що це не один день, не місяць і не рік. Це дуже серйозна зміна до законодавства в цілому. Ну, ви взялися б зі своїми колегами щодо напрацювання цього законопроекту? Безумовно, ми сьогодні дуже багато працюємо над проектами, над змінами до законів, над тими проектами, які вносяться до основних законів Верховної Ради. І можна сказати, що з позитиву, що декілька наших, так сказати, прохань, зауважень, побажань сприйнято. Сприйнято із позитивним, так сказати, рішенням, і включені вони у зміну закону, даби було нам лучше всім жити. Ну, це, очевидно, може 0,3% від всього того, що можна було б і нужно було б зробити. У цілому, наша асоціація працює над цим. От фонд, який ми створили, фонд УРБ і Бізнес 100, команду якого я сьогодні представляю, ми постійно над цим всім напрямком працюємо. Для того, щоб якимсь чином, як сказати, проконтролювати, це дуже складно. І принаймні на сьогодні ну, немає такої можливості, да, обід сказати, що от, покажіть нам звідчі, дайте можливість, щоб там був представник, там от Бізнес 100, там чи ОДРБ, угу. щоб дивився, як ці податки там розподіляються і тому подібно.
Може, з часом якось воно і буде, трошки покращуються наші взаємовідносини у спілкуванні, прийнятті рішень. Хотілося б цього більше. Хотілося б більше того, щоб вступали у перемовини із тим бізнесом, який сьогодні працює в нашій державі, який створює і робочі місця, і робить плату у бюджет. І на основі яких і знають ще Україну, що вона на щось здатна. Да? Добре, а у вашій асоціації є саме олігархи, які дуже багато мають підприємств і впливають дуже суттєво на українську економіку? Ні, ну, слово олігарх – це якби таке не зовсім для мене сприйнятне. Да? Таких олігархів, як кажете, в нас немає, у нас є помірні, кріпкі бізнесмени, які мають там десятки, сотні, тисячі робочих місць на своїх підприємствах. Ну, якби, я не знаю, озвучувати їх, я думаю, що мені буде тяжко зараз згадувати всіх називати, хоча зайти на сайт «Бізнес.100», там є повний перелік усіх, хто в цій асоціації є. Але там на сьогодні ну, доволі такі серйозні, порядні і чесні люди, які займаються бізнесом і намагаються щось зробити ще якби краще, допомогти діючій владі, да, яка там навчається щось робити краще того, чого не вміє. Ну, прийшли, щось намагаються щось зробити. Не завжди прислухаються, ну, принаймні, ми не здаємося, а весь час ми їх, так сказати, нагадуємо про себе, часто проводимо зустрічі, ну, і є реакція позитивна. Є реакція позитивна. З гетьманцем Данилом ми часто проводимо зустрічі, він прислухається до наших, так сказати, побажань, порад і доволі багато бере правильних наших підсказок і включають вони в свої законопроекти. Оце що з позитиву на сьогодні. Зрозуміло. А як ви оцінюєте вплив промислових груп, яких часто називають олігархами, керівників цих груп, на економіку України в цілому і з вашої точки зору, чи завжди вони сплачують податки в необхідному об'ємі до державного бюджету? Ну, на півпитання можу відповісти, що вплив вони мають, це точно, бо в всьому світі так працює така, ця система. Ну, а посплати податків, ну, тяжко мені сказати, бо як, ну, не контролюєш ти цього, не маєш офіційних даних, тобто офіційні дані є, ми подивитися будь-за якого там велику групу компаній, скільки вона сплатила, вони ж, якби так сказати, доступні у доступі до всім, звітність. Ну і здається, що сплачують вони податки в тому числі, як і ми всі. Ну, справа в тому, що як вони потім ці податки далі використовують і наскільки хто має можливість цими податками користуватися. Да? У них є всіх офшорні компанії, а вони існують з однією метою – це зменшення оподаткування у країні, де та чи інша промислова група виробляє товар. Ну, я думаю, що на сьогодні вже це питання не таке актуальне, оскільки зміни до законів вже вступили в силу, і буквально вони в такому розгарі зараз це все звертається. Да, міняються закони, обкладаються податками на виведення капіталу, да. О, закриваються всі фірми, які колись були для цих всіх операцій, бо тому що все-таки фінансова система контролю обігу коштів, да, незалежності, в якій ти країні живеш, вона на сьогодні, можна сказати, на 95% замкнута по всіх країнах. І це все наскільки прозоро і доступно всім, що тут, це, як би сказати, ну, кормушка, як би мовити, вона вже на сьогодні вчорашня стала. Тобто ви бачите позитивні зміни щодо нового закону? Позитивні зміни тут, от що можна з позитиву, да, відзначити, це велике, да? Це дуже добре, аби ще, як би сказати, більше зробили позитив, щоб ці гроші ми не тільки заборонили нам виводити під великі відсотки, нам, принаймні, я цього не робив і не збираюся робити, я все, що заробляю, я вкладаю тут у свій бізнес, у розвиток
цього бізнесу, збільшення робочих місць і тому подібне. А якщо не секрет, чим ви займаєтесь? Я працюю в аграрному бізнесі переробкою насіння соняшнику і насіння рапсу. Тобто виробляємо рослинну олію, яку споживають. Зрозуміло. А от ще таке питання. Я думаю, що ви точно знаєте про існування в Україні такої організації, як АРМА. Контроль арештованих активів. Тобто, якщо є якесь рішення суду, якогось місцевого навіть, то АРМА фактично може взяти під контроль підприємство, чи фірму, чи приміщення фірми, ну, умовно, актив. І таким чином використовувати його, поки у суді не вирішиться з власником ті чи інші питання. І ми розуміємо, що в нас суди можуть йти десятиліттями. Ми ж розуміємо, що в нас дуже багато є нечесних на руку правоохоронних органів, які можуть це зробити і арештувати просто завод, а по закону цей завод АРМА бере під контроль і на тендері шукає фірми, які будуть керувати цим заводом, поки не закінчиться судовий процес. Чи от як ви оцінюєте от роботу АРМА от наразі, і чи є в цьому загроза для наших українських підприємців? Тому що ця АРМА буде йти саме до наших підприємців, а не на закордонні підприємства. Ну, про неї я практично нічого не знаю. Чув, що є така структура. Ви тільки що розповіли раз до більше, чим я чув. Ну, я думаю, що це не зовсім такий правильний шлях для того, щоб розібратися, да, в правовому полі. Ага. Оскільки, як ви кажете, що 2-3, а може 10 років суд може продовжуватися. Да, цьому ми вже всі якби обізнані. Але ж хтось буде цим підприємством управляти, і, опять же, воно буде десь в такому підвішеному стані, непонятно де чи є, але хтось із нього буде потихеньку заробляти і тому подібне. Я думаю, що це, ну, очевидно, неправильно, да, такий підхід, хоча не знаю, як би взагалі, відповідно нашого чинного законодавства, я якби не юрист, не можу сказати, якби правильно повинна бути така структура збудована на цей промежуточний час, коли там якісь арешти, потім хтось там вправі його чи повернуть, чи його продадуть там на аукціоні і тому подібне. Так що складно мені відповісти. Зрозуміло. А якщо от ближче до вас питання, це закон про продаж землі. Якщо ви аграрій, ви впевнені, що ви його добре вже вичитали, зрозуміли, таке інше. От для вас особисто, як для українського аграрія, він вигідний чи негативний? Я трошки поправлюся. Я аграрій з переробки аграрної продукції. У нас в користуванні власності землі, де вирощується рослинність. Але все ж таки, я так розумію, що цей закон досить близько до вашої діяльності. Уяву я маю щось таке, тому що все те, що ми переробляємо, воно вирощується де? На землі, у таких же самих людей, як і ми. Одні вирощують, другі переробляють, треті реалізують, четверті споживають. Тобто така якби цепочка, як кажуть, від лану до столу. На мою думку, що земля – це все цінне, я б сказав би, все те святе в людей, що є на сьогодні в нашій, що є у нашого народу. Тому що його упорядочити треба було, це однозначно. Спочатку розібратися з тим кадастром, розібратися, скільки яких земель, у чиїй власності, скільки там горної землі, скільки там під забудовами, да? І всього остального, скільки запасів там, земель в запасах. Тобто дуже багато питань до цього одного питання, що там його продати чи не продати. Тобто спочатку розібратися, зробити аудит земельний. Принаймні, мені так здається, було б дуже правильно. Потім зробити аудит, зрозуміти, скільки ж людей, які живуть на території України, отримали паї, да? Від цієї землі, бо ж в Конституції написано так, що кожен житель України має якусь частку земельну повинен мати. Якщо не в селі, то в місті і тому подібне. Тобто цю законодавчу базу не притримувалися.
Тобто не аудиту не зробили земельної, да, ресурсів, не переписування, то сказати, переоблік, да, кількості, якщо можна так виразитись, населення скільки і відповідності. Скільки людей вже, так сказати, війшли в світ інший, а де ці землі осталися, тому подібне. А потім уже, як кажуть більшість людей нашого, нашої думки такої, що важливо було провести референдум, да? Щоб люди однозначно сказали, да, ми хочемо продавати чи ми не хочемо. Або ж продавати якимись етапами. Хоча вони і так вроді би, як етапність є, там, що спочатку там, українці тільки повинні мати ці землі, потім там, банки, потім банки, іноземці і все. Але ж все зрозуміло, що велику кількість ті самі українці, які бажаючи працювати на її там, і тому подібне, не зможуть, бо для цього треба ну, великі ресурси. Великі ресурси де? Зрозуміло, що в банках. Банками хто управляє? Зрозуміло, хто. Тобто вся цепочка така вибудована трошечки не зовсім правильно стосовно людей, які живуть на території нашої держави. Злану і геть з України. Так, да, і злану геть, і з України геть. Як на мою думку, трошки швидко це все зробили, не розібравшись, не навівши порядок в тому, в чому треба було спочатку, як кажуть, що збудувати будинок, треба мати проєкт, а потім закуповувати під цей проєкт матеріали, наймати фахівців, які будуть будувати, і йти поетапно. А просто так згорнути проєкт, матеріали, будівельники, вікна, двері, кирпичі, все в кучу, так же будинок ніколи не буде існувати такий, як дякую, що завітали єсть до нас у програму. Сьогодні у нас в гостях був Станіслав Таршин, член Української наглядової ради бізнесу. Дякуємо вам. Дякую вам. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі.